Значить, лічильна комісія Андрій Оленович Ков'ян. Тепер вам надано на розгляд порядок денний. Пропоную прийняти за основу даний порядок денний і ставлю на голосування. Там про пропорція по співфінансуванню 70 на 30, тобто там є запитання. І щоб не знімати повністю і не дати дорогу під цей мільйон місць, який у самому, я правильно це зрозумів? Який був перехідним 16 на 17 рік, щоб ми це проголосували, а інші проєкти ми підготуємо на наступну сесію вже на 17 рік, під іншу програму. Дякую. Колеги, я вас прошу поставити на голосування пропозицію комісії. Колеги, перша пропозиція про зняття 9.4 була у нас погоджена на Погоджувальній раді. Ми знімаємо. Сьогодні є виконаний додатковий інший проєкт. Якщо проголосують, я внесу інший. І заміняє то. Ну, є поправка до 9.4, просто він звучить по-іншому. Прислухайтесь до факту. Добре. Ставлю пропозицію депутата на голосування зняти 9.4 з порядку денного. Комунальний підприємник.
підприємство, туристичний комплекс Горбиш до бюджетної комісії щодо внесення змін до рішення сесії в частині розміру орендної плати з 1 січня до 31 грудня 2017 року. Оскільки це розпитання комунального підприємства Горбиш, воно в мене є, це звернення на ім'я міського голови і голови бюджетної комісії, я прошу внести в порядок денний. Є проєкт рішення? Є, я запитав. На, передайте, я маю ще одне. Шановні депутати, цей проєкт, ця заява до нас вчора поступила на комісію, але ми не могли зрозуміти зв'язку з чим. Ми дали це питання на довивчення, пропонуємо на квітневу сесію розглянути, вивчити, закликати представника чи керівника, щоб він пояснив. Добре, я зрозумів, але я... Добре, я зрозумів, поступила пропозиція депутата, я зобов'язаний її ставити на голосування. А вже депутатський корпус визначиться, чи вносити, чи не вносити. Ставлено на голосування про внесення змін до рішення сесії. На голосування про внесення її в порядок денний. Це пропозиція депутата? Так, це пропозиція депутата Дивка. Біля траси аерофлоту, де проводяться роботи без належної документації. Комісія не бачила жодних документів, комісія викликала архітектора, комісія викликала архбудконтроль. Тому створено прецедент і є загроза, що зараз піде повально робитися подібним чином. Шановні колеги депутати, я прошу підтримати даний проєкт рішення, який одноголосно був підтриманий рішенням комісії. Дякую. Я прошу також депутатський корпус підтримати це рішення. Єдине, чи є межі визначені історико архітектури відповідної зони, щоб ми всі знали. А ви зрозумієте, що в межі історико-архітектурної відповідної зони міста входять дуже багато і гаражів, які незаконно стоять на тій території. Дуже багато. Ми вступаємо в дуже серйозний конфлікт. Але я прошу, для того, щоб зберегти наше будівництво. Я прошу, щоб зберегти дане місто і історико-архітектурний заповідник проголосувати, підтримати дану пропозицію. Так, будь ласка. З даного, не те, що виступав колега депутат, але є питання, коли є будівництво, яке має всі дозволи, тобто ми не можемо також заборонити будівництво. Тобто ми говоримо про те, що встановлено законом порядок. Так, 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 не так, просто так, заборонити, а встановлено законом 20. Дивіться, я зараз прошу включити порядок денний. Я буду доповідати, я вам розкажу, про що власне йдеться, про які об'єкти, чому ми розуміємо. Треба говорити, абсолютно. Я прошу підтримати. Надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Ставлю на голосування пропозицію депутата. І для мене. За 32. Дане проєкт рішення включено до порядку денного. Будь ласка. Тереза Вячеславовича, голова регламентної комісії, прошу зняти на доопрацювання питання 4 про наглядові ради комунальних підприємств. Про наглядові ради комунальних підприємств. На доопрацювання. На доопрацювання. Тобто не зняти, а просто на доопрацювання. На другу сесію. На другу сесію. Когось є якісь зауваження, застереження? На голосування. Ставлю на голосування. На доопрацювання. Не зняти, а просто на доопрацювання і розглянути на наступній сесії.
За 25. Добре. Наступний. 25. Знято. Наступний, який є зауваження, застереження, доповнення до... Я прошу внести в порядок денний проєкт рішення про передачу в оренду житлового приміщення. Мова йде про приміщення для муніципальної варти. Комунального підприємства муніципальна варта. Яке рішення комісії вчора було вам прийнято? На розгляд ради. Добре, на розгляд ради. Ставлю даний проєкт рішення про включення до порядку денного, щоб ми могли розглянути. Давайте там ще уточні кошти, уточні кошти. Порядок денний. Ставлю на голосування, будь ласка. Визначиться до включення до порядку денного. За 16. Включено. Наступне, будь ласка. Колеги депутати, нами на погоджувальній раді вже обговорювалося і було погоджено про включення до порядку денного двох наступних питань, було по одному. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі. Мова йде про відведення земельної ділянки по вулиці Бориславській, на якій виділені кошти з держави щодо для будівництва ЦНАПу. Прошу включити даний проект рішення до порядку денного. Це оплата приміщення буде виставити. Держава виділяє кошти гріх скористатися. Біля Мальів. Біля Мальів. Так. Наскільки я знаю, буде розглядатися називаємо комісія, ми можемо зараз обглянути на сесію. Поступила заява і гарантійний лист щодо фінансування, яке їм передбачено на 2017 рік для впорядкування власне того будівлі правосуддя. Тому прошу включити даний порядок проєкт рішення в порядку денного. Ставлю на голосування Я підготую за перерву проєкт рішення, ми це запустили. Але прошу включити його.
Ми давно говоримо, його постійно відтерміновуємо. Просто він вже тут сидить пару сесій підряд. Внести до порядку денного звіт КП керівника КП Дрогобицький ринок. З розумінням поставився до тої пропозиції і до тої
ситуації, яка зараз створилася, і щоб ніхто не сприймав це як на власний, на власний якусь там, скажімо так, дискомфорт, посягання влади на власний дискомфорт. І ще хочу сказати одне, в нас є виділені великі території під гаражі, великі кооперативи, величезні території, які зараз пустують, які не заповнюються до кінця. Тому моє прохання, що давайте зрозуміємо ставитися до того питання і зараз ставимо на голосування, щоб зняти 3.14, так? 3.14, щоб зняти з порядку денного і зняти в обов'язковому порядку на наступній квітневій сесії. А можна ставити питання? На голосування не можна. А можна питання? Не можна? Іде голосування. За 29. За проголосування. За 30. За 30. За 30. Значить, всі звернення і всі проводяться згідно регламенту відвернення до цього часу. А це не внесемо в розгляді самого питання, чи не внесемо? Були пам'ятання. Добре, тільки заяву напишіть. Прошу, заяву напишіть.
Я прошу включити моє там. Ми відстанемо на місяць часу, бо великодні вдасться зробити там меж під цих власних. Я на одну маю заяву. Але сьогодні дайте заяву. Значить, Шеремети, Розлуцького, Оленича, які там іще? Майданюка. Майданюка. Ще Тюски. Тюски. Олександр Романівна, а мої є ті, що я запомнила? Ті, що ви давали, вони є виховані. Це тільки ті, що до вчорашнього дня не подавили. І ще є з кого зіньки? Мазепа 17. Мазепа 17. Є Мазепа 17. Якщо воно є, то значить... Ну так воно враховано, це давно. І ще є якісь доповнення чи зауваження? Плюс, значить, з тими поправками і з тими доповненнями, які зараз депутати оголосили, я ставлю на голосування в цілому, будь ласка. Пункт 1.1. Внесення змін до бюджету. Це було голосування. Дякую. Наступне питання. У нас в порядку денного. Питання про написати. Юра, прошу, будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, шановні президії, шановні виборці. На ваш розгляд пропонується питання про приватизації. Сторінка 8, проєкт рішення номер 2.1 про взяття на облік безхазяйних гідротехнічних споруд водних об'єктів на території міста Дрогобича. Ви знаєте, що у нас є безліч водой, які фактично ніде не знаходяться ні в кого, ні на якому, вони є безгосподарні. Облдержадміністрація наполягає на тому, і ну, ми повинні взяти їх на баланс нашого міста. Юра, але там на погоджувальній раді, ми, в принципі, погодували рекомендувати раді, єдине, що Урбан давав до пункту 1.1. Так, так. Значить, до проєкту рішення треба включити пункт 1.1. Його просто, бачите, навіть і нема. Раз 1.2. 1.1. Такого змісту. Виготовити технічну документацію. Одну секунду, Юра. Я зараз прийму за основу, а потім це. Ставлю на голосування прийняти даний проєкт рішення за основу. Прошу визначатися. За 25. Шановні депутати, слухайте, будь ласка, пункт 1.1. Виготовити технічну документацію в КП ЛОР Дрогобицького МБТІ на гідротехнічні споруди, додаток номер 2. Отаким пунктом доповнити цей проєкт рішення. Ставлю на голосування дану пропозицію про включення пункту 1.1. Озера, фактично.
системі, а інших мене цікавить річки. Це про гідротехнічні споруди на водних об'єктах. Такі споруди їдуть на страшах озера, на 200 років. Що стосується річок, можливо, вони і є, але кажуть, вони збираються з озера. Є ще зауваження, крім безхозяйства, я думаю, що насправді. Ми теж містично насправді, щоб було грамотно. Тоді я ставлю на голосування в цілому даний проєкт рішення. Будь ласка, прошу визначатися. Шановні депутати, я поставлю на голосування в цілому, прошу визначатися. Рішення номер 22, сторінка 11, про передачу в оренду нежитлових приміщень. Рішення комісії. Рекомендувати раді. Погоджувальна рада також рекомендувала раді підтримати дане проект рішення. Є якісь зауваження, застереження? За основу. Будуть зауваження. Я зрозумів. Будуть зауваження. Добре, я тоді ставлю на голосування даний проект рішення за основу. Найперше, ці люди орендують приміщення вже майже 20 років. Я як депутат заопікувався цим приміщенням і допомагаю їм тим, що в минулому році на моє прохання доброчинці поштукатурили фасад будинку. На моє прохання директор ЖЕО надав електрика, і ми зараз узгодили всі електротехнічні там питання, встановлено лічильник, у заключену угоду. І я вас дуже прошу продовжити термін оренди не до 1 червня, бо на мій погляд продовжувати на 2-3 місяці для хворих людей цю оренду, де люди збираються з своїх якихось, напевно, непростих питань, і щоб вони хвилювалися, ці люди хворі, я вас дуже прошу. Як мінімум до 31 грудня внести зміни, продовжити термін оренди. Ще раз кажу, я запрошую всю комісію, бо я коли запитався, чому ви даєте тільки до 1 червня, мені пояснили. Та воно там зруйноване все, колеги, ви там були дуже давно, якщо ви так стверджуєте. Бо підіть зі мною, я вам покажу, яке це зараз приміщення. Дякую. Ну, я вимушений відреагувати як голова комісії і дещо прояснити. Справа в тому, що справді ми туди ходили, ні одного разу ми не застали там нікого, ну, тобто ми не могли з'ясувати, працюють вони, не працюють, коли вони працюють. Написана заява була минулого року, ми їм продовжували без проблем, але жодного разу люди не прийшли для того, щоб просто поспілкуватися. А для чого ми кличемо людей поспілкуватися? Ми їх запитуємо, чи зручно вам в тому приміщенні, чи вам там не затікає, чи вам там чи всі умови вам створені, чи вам не холодно. І такі питання ми задаємо з тою метою, що може людям там не добре, може їм зручніше збиратися в будинку вчителя згідно графіку на 2 години. І там збиратися, може там, де є завжди тепло, там, де є завжди світло, і там, де є всі умови для цього. Не для того ми хочемо, бо щось хоче хтось когось виселити. Але спілкуватися комісія мусить. Тільки тому, після того, як справді люди до нас прийшли, і до мене телефонувала керівник, я її запросив на комісію, ми поспілкувалися. Власне, виникли проблеми там із лічильником, із електропостачанням, тому що справді облік енергії все. Олег Євгенович Майданюк був у нас присутній на комісії,
і він сказав, що ми це мусимо узгодити і так далі, і так далі. Все узгоджено, але про те, що все узгоджено, тоді на комісії, ну, ця проблема виникла. Тільки тому ми дали до червня, до 1.06, щоб ці всі проблеми були заламчені. Все. Значить, може, є сенс взагалі поставити не на це, а на 3 роки, наприклад, щоб вони встигли цей проект. Нема проблем. Нема проблем. Якщо вони не заперечують самі, якщо вони не заперечують. Є представники. Ви не заперечуєте проти того, щоб ми вам дали на 3 роки це приміщення? Дивіться, щоб дати на 3 роки, щоб ви могли нормальні ремонти там зробити, обробити і так далі, то поїхали. А наші вам допоможуть. На 3 роки ви не заперечуєте, щоб вам дати? Заперечую. Ми будемо дуже раді і дякуємо за розуміння. Все, добре. Тоді я ставлю на голосування. На 35 місяців, я перепрошую, на 35 місяців, бо тому що 36 місяців це вже вимагає нотаріального посвідчення, що буде тягнути додаткові витрати для громадської організації. На 35 місяців, чуєте? За 35 місяців вам продовжується. Ставлю на голосування дану пропозицію. Ставлю на голосування дану пропозицію. Пропозицію Юрія Куштика на 35 місяців. Ні,
Можливо, знайомитися. Наступна ситуація. Пане, така низька ціна.
де є ціна? А де є ціна? Чекай, а де ціна? Ви дали список, який затверджений шляхом викупу. Де є конкурс, де є аукціон? Ви порушуєте, пане Юрій, закон України про приватизацію. Що ви робите? Є зауваження. То є інші приміщення. Ставлено голосування. Це не є вільні приміщення, вони перебувають в оренді. В оренді від червня місяця. А Грушевського 2 оренді. Оренді. 20-30% туди. Хоч щось. Де не вклад? Будь ласка, згідно регламенту, люди, громадяни, які зривають сесію або порушують роботу, не дають сесії нормально проводитися, в нормальному конструктивному русі, можуть бути позбавлені голосу раз. По-друге, можуть бути виведені з зали сесії. Зараз я вам Зараз я вам всі комунальні об'єкти підуть через громадське обговорення. І вам треба скласти список комунальних об'єктів до громадського обговорення і вирішувати. Перше зауваження. Якщо має діти шляхом викупу, а не на конкурсі на аукціон, то що то робиться? Вам треба поповнювати бюджет? Тарас Іванович, я повторю ваші слова. Списки об'єктів комунальної власності. Там нема ціни. Шановні колеги, Гіда, та це приміщення було на конкурсі. Юра, припиніть, будь ласка, дискусія. Або ми продовжуємо працювати в такому руслі, як до яйця метання, і будемо мати далі результати, що ми маємо, або давайте почнемо поважати один другого. Зараз є головуючий на сесії, він веде сесію, є доповідач. Всі ми добре знаємо, що без конкурсу можуть йти ті приміщення, які зараз перебувають в оренді. Орендар має пріоритетне право звернутися з заявою щодо включення їх в перелік на приватизацію. Зараз не йде затвердження нормативної оцінки щодо оцінки на продаж приміщень. Зараз йде питання зовсім інакше. Тому я прошу міського голову припинити оту дискусію з залом і поставити на голосування дане питання. А чому не на конкурс? Та ще про це Колтинку казав, обіцяти, що не піде на конкурс, не піде на вику. Значить, в когось є з депутатів зауваження застереження по даному питанню? Немає. Немає зауважень, застережень. Вступила пропозиція ставити на голосування за основу і в цілому. Будь ласка, визначайтеся. За 26 рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Наступний проєкт рішення номер 26 про затвердження експертних оцінок об'єктів комунальної власності Дрогобицької міської ради, які приватизовуються шляхом викупу. Сторінка 19 і додаток на сторінці номер 20. Є якісь зауваження, застереження по даному питанню? По оцінці, отут є оцінка. Шановні депутати. На Погоджувальній раді було прийнято рішення рекомендувати раді підтримати. Наскільки я знаю, рішення комісії бюджетної. Рішення комісії бюджетної. Ставлю на голосування за основу і в цілому даний проєкт рішення. Будь ласка, визначайтеся. Шановні депутати, у нас ще є 2 хвилини. До парламенту перерва. За 22 рішення прийнято. Колеги, я, якщо можна, звернуся до вас з пропозицією, оскільки згідно регламенту на 12 годині 15 хвилина перерва, я все-таки буду пропонувати ще годину попрацювати, тоді на годину зробимо перерву на обід і продовжимо роботу. Ставимо на голосування дану? Ні, то давайте до 12. Та все все правильно. Ставимо на голосування. Перерву зараз. Я пропоную зараз зробити, пропрацювати до першої години. Ми зараз як розійдемося, ми за 15 хвилин не повернемося. Це практика вже перевірена. Працюємо до 13.00, оголошуємо перерву до 14.00, працюємо далі вже до завершення. До першої, потім? Так, з першої до другої обіду.
поставити на голосування? Ми просто розійдемося зараз до другої, потім ще будемо до п'ятої. Так зараз ми розійшлися, пішли по мені. Та ми ніколи не йдемо в згоди. Якщо комусь потрібно 10 хвилин вийти, яка проблема? Не поставив голосування, де до першої години продовжити.
123, дякую. Шановні депутати, чи будуть якісь... Репліка, правда, з запізненням трошки. Рішення 26 я не голосував, просто побажання. Тут є нежитлове приміщення. Добре, хто другого світа може знає на Грушевського. Ціна 335-852. Побажання, я вже розібрався, що там підвал. Пишіть, будь ласка, підвальне приміщення, гаражне приміщення, уточнюйте. Це не житлове приміщення. Ціни різні, в депутатів виникають різні запитання. І... Зрозуміло, я не розумію. Дуже важливо. Дуже важливо. Дуже важливо. Дуже важливо.